Що стосується адреси Ясна 10, там були проведені роботи протиаварійні минулого року. Зараз будівля стоїть під консервацією, законсервовані ті елементи, які в подальшому можуть бути розрушені погодними умовами складними. Всі заходи щодо протиаварійних робіт були виконані, та будівля зараз знаходиться в стані законсервованому. Зараз розглядається два шляхи вирішення цього питання. Це інвестор потенціальний, який може відновити цю будівлю і розселити мешканців будівлі, чи виділення коштів із бюджету для розроблення проєкту і в подальшому встановлення цієї будівлі. Щодо мешканців будинку, всі мешканці були проінформовані щодо документів, які потрібно зібрати для відселення у маневрений фонд. Їх консультує також департамент міського господарства, юридичний відділ щодо подальшого відселення. Але наразі не один мешканець не звернувся до департаменту міського господарства з повним зібраним пакетом документів для подальшого його відселення у маневрений фонд.